Сьогодні в програмі. Дорогий Боже, мене звуть Оскар, мені 10 років. Я підпалив кота, собаку, будинок. Можна було б сподіватися на якусь веселеньку історію для дітей, але вже на наступній сторінці лунає шокуюче зізнання. Про одну із найвідоміших книжок лауреата літературної премії «Квадрига» Еріка Еммануеля Шміта «Оскар і рожева пані». У рубриці «Читайте». Перше знайомство з романом у мене, як і в кожного сумлінного старшокласника, відбулося в школі. Але я про інше, про порівняння книги і екранізації. Люблю це. Роман Фіцджеральда проти кінороману Лурмана «Великий Гетсбі». У рубриці «Дивіться». Саме сильне, саме перше. Чесно, от я от зараз пам'ятаю. І, до речі, потім дивилася мультфільм. Так, да, досить плаксиве. Ну, чому-то він... От так впівся мені пам'ять. Дитячий садочок пам'ятає, коли ми сидимо під яблунем. Так, кіровоградці розказують про своє дитяче книжкове враження. А Віктор Душак зачитає вірша, присвяченого маленькому сину героїні роману Толстого Анна Кареніна, Сережі Кареніну. Трудно було, мабуть, произнести кінцівку цієї фрази, але так ярко і так було сказано, що... Коли шукав в інтернеті інформацію про нагороди відомого французького прозаїка і драматурга Еріка Еммануеля Шмітта, виявилося, що в українській Вікіпедії відома лише одна його нагорода – премію «Квадрига», яка щороку вручається берлінською некомерційною організацією «Werkstatt Deutschland». «Квадрига» вручається чотирьом особам або групам людей за їх прихильність до інновацій, оновлення, новаторський дух у політичній, економічній та культурній діяльності. Грошова складова премії складає 100 тисяч євро. Премія має вигляд статуетки, схожої на квадригу, що встановлена на вершині Бранденбургських горів. «Werkstatt Deutschland» представляє нагороду щороку в День німецької єдності, який відзначається на згадку про воєнної Німеччини у 1990 році. І в 2004-му одним з лауреатів премії став французький письменник-філософ Ері Еммануель Шміт, про одну з найвідоміших книжок якого далі детальніше. Дорогий Боже, мене звуть Оскар, мені 10 років, я підпалив кота, собаку, будинок, здається, навіть підсмажив червоних рибок, це мій перший лист до тебе, бо досі мені бракувало часу через навчання. Саме так починається повість Ерика Еммануеля Шмітта «Оскар та рожева пані». Після такого початку можна було б сподіватися на якусь веселеньку історію для дітей, але вже на наступній сторінці лунає шокуюче зізнання. Насправді цей хлопчик живе в лікарні через рак, виглядає на 7 років і має прізвисько «Яйцеголовий». Він з категорії тих хворих, які руйнують віру у те, що медицина – це прекрасно, адже операція з пересадки кісткового мозку не була успішною. І хлопчик це розуміє зі ставлення лікарів до нього, тому жоден з них не наважується сказати Оскарові правду, що йому залишилося жити лічені дні. Навіть коли його батьки дізнаються про це, у них не стає сили волі побачитися з сином. Єдина людина, яка не боїться бути відвертою з Оскаром, це та сама рожева пані або бабця Ружа, одна зі старих жінок, які приходять побути якийсь час із хворими дітьми. Саме вона переконала хлопчика писати листи до Бога. І, власне, ця повість складається з 14 листів, які Оскар писав протягом останніх днів свого життя. І саме бабця Ружа порадила малому, так само, як і увіруванні про те, що по останніх 12 днях грудня можна визначити погоду на кожен місяць наступного року, прожити ці дні так, ніби кожен з них дорівнював 10 рокам. Так, у 15 років Оскар освічується в коханні дівчинці, якій симпатизує, ближче до 30 одружується, а у 80 втрачає дружину, оскільки вона після успішної операції повертається додому. «Оскар і рожева пані» – книга загалом неоднозначна. Почасти жорстока, взяти хоча б прізвиська друзів Оскара по лікарні. Наприклад, Шинка, тому що дуже попечений, або Ейнштейн, тому що у хлопчика голова вдвічі більша за нормальний розмір. А зрештою більшою мірою мелодраматична і трішечки сентиментальна. Впевнений, мало хто не зронить сльозу, читаючи роздуми смертельного хворого хлопчика у розмовах з Богом. В одному зі своїх останніх листів Оскар пише про те, що життя – то дивний дарунок. Спочатку ми перебільшуємо, вважаючи, що подароване нам життя вічне. Згодом ми ним легковажимо, вважаючи, що воно коротке і пусте, і майже готове позбутися його.
Нарешті ми усвідомлюємо, що життя – це не дарунок, а лише позика. Тоді ми намагаємося заслужити його. Таким чином, хитромудрий Ерік Еммануель Шмідт через свого маленького героя звертається насамперед до дорослих. Адже у цій повісті більшість дорослих, що лікар Дюссельдорф, що батьки Оскара, виглядають слабкими перед внутрішньою силою хворої дитини. Так само, як навіть ваговиті томи не справлять на вас більшого враження, ніж ця невеличка книжечка. Самая сильная, самая первая, конечно же, Шерлок Холмс. Честно, вот я вот сейчас вспоминаю, мне картиночки, да, вот как в детстве. Мы в основном картинки сначала, а потом уже родители заставляют читать. Не любил читать в детстве, но сейчас даже как-то думал, блин, почему я этого не делал, да? Но вспоминается конёк-горбунок, вот, то есть сказочка, и много что-то про богатырей. Безумовно, я маю багато дитячих книжкових вражень, в зв'язку з тим, що читати почала досить рано. У мене була збірка казок, це перше, і знову ж таки дуже сподобалось мені читати про Незнайку Миколи Носова. І, до речі, потім дивилася мультфільм, уже трошки старшою будучи, то враження від прочитаного мені ближче. Да, досить плаксиве. Тургенєв Мому, я дуже довго ридала над утопленою собачкою. Перше враження дитинства – це книга Богдана Чалова про Барвінка. Я думаю, хто не читав про Барвінка Хрещатого, про хто там чеше через поле в галіфе без чобіт, це тхір, який ворог усього, як живого. Це таке, таке враження. У мене постійно дитячий садочок пам'ятає, коли ми сидимо під яблунем, читає нам вихователька. Про плаксунів Олександра Олеся. Десь Олеся, я не пам'ятаю зараз. Але це настільки вразило, і книжка була цікава, і художнє оформлення. І про царя Плаксуна і його доньок до сих пір, але не бачив після цього ні разу в житті цієї книжки більше не бачив. Чому-то він так впився, мені пам'ять. Ні там Робінзон Круза, ні там Артур Конан Дойль там, да, з Шерлоком Холмсом. А іменно цей маленький розказ о дітях, які попали в якесь ущелье, яке було засипано снігом, і як вони боролися з сніжним барсом. Меня впечатлило тогда, и вот как-то, ну, это самое яркое. Я не помню, кто это. Чи настроєвий у найближчі кілька хвилин поговорити про роман американця Скотта Френсіса Фіджеральда «Великий Гетсбі», написаний у 1925 році, і про одноіменний фільм австралійського режисера База Лурмана, який вийшов на екран торік. Перше знайомство з романом у мене, як і в кожного сумлінного старшокласника, відбулося в школі, але глибоких вражень з тих часів я не пам'ятаю, чи то неуважно читала, чи не мала достатньо життєвого досвіду для співпереживання героям. І ось книга знову потрапила до рук. Цього разу роман захопив. Для тих, хто не читав взагалі чи забув зовсім, трохи освіжив пам'яті зміст. У центрі уваги саме він, Великий Гетсбі. Причому великий у значенні great. Як на мене, так воно і є, адже він дійсно вмів мріяти, вірити в людей і в себе. Вам здесь нравится, старина? О, тут просто потрясающе. Я живу по сусідству. А, он прислав приглашення. Похоже, я один тут такой. Так і не видел містера Гетсбі. Его никто не видел. Говорят, он троюродный брат Кайзеру и двоюродный дьяволу. Выходит, скверный из меня хозяин, старина. Видите ли... Я Гетсбі. Суть у тому, що колись Великий Гетсбі закохався у дівчину не свого кола. І, о диво, вродлива багатійка Дезі відповіла йому на почуття. Однак не дочекалася дівчина, доки хлопець досягне чогось більшого, ніж просто бути військовим. І цілком закономірно вийшла заміж за молодого чоловіка зі свого оточення. Гетсбі кохав, поневірявся, розбагатів і, зрештою, вразив дівчину, з'явившись у всій красі. Докладно не буду переказувати навмисно, щоб зберегти інтригу для тих, хто буде читати чи дивитися кіно. Скажу тільки, що, як на мене, на такі зусилля і пронесену крізь роки віру в прекрасне жінка не заслуговувала. Ну, так думаю я, ви, можливо, вирішите інакше. Але я про інше, про порівняння книги і екранізації. Люблю це спочатку прочитати, а вже потім дивитися. Отже, критики щодо фільму розділилися в своїх оцінках. Так, це невдача, але невдача блискуча. Так сказав про фільм, наприклад, Коні Огл, провідний критик Майлі Гералд.
А Грік Кроун, критик Global and Mail, прокоментував фільм так. Це неймовірна екранізація, яка підтверджує, крім успіху кіно, ще й велич роман. Це дуже хороша екранізація, так вирішила я. Отже, неймовірної краси і достовірності костюми. Погодьтеся, якою багатою уявою ви не володіли, відтворити в ній одяг Америки 20-х, ну, навряд чи вдасться. Прикраси на дамах і джентльменах, як на мене, заслуговують теж окремої уваги. Наскільки я знаю, вони не тільки справжні, а ще були зроблені на замовлення. Словом, блискавичу світу, як на мене, передати вдалося. Правда, я його читаючи уявляла дещо скромнішим. Ну, порівняйте самі. Чудовий музичний супровід. І він не заважає, а доповнює. І зрештою, гра акторів. Зрозуміло, головні мої сподівання і очікування були від красунчика Ді Капріо. Мене він приємно здивував. Повертаючись до книги, її герой, людина дійсно глибока і, як здається мені, має велику гаму почуттів. І от актор, якого я сприймала дещо скептично, зумів таки передати усе те, що й мав би передати. Дівушка, кажеш! Заткнись! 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 В эту минуту у Гэтсби было такое лицо, как будто он убил человека. Словом, читайте, дивіться і саме в такій послідовності. Ну, я би зробила так. Сережа Каренин. Это Елена Максина. Шаги по коридору так легки. Летят, как мотыльки, босые пятки. Беги, мой мальчик, к той, что без оглядки уходит прочь. Родные каблуки размеренно стучат. Прощай, прощай. Как холодно под маминой вуалью. Как обжигает взгляд сухой печалью. Как бьются складки черного плаща. Дверь хлопнула. Ты вновь наедине с обрюзшим стариком. Разбит, покинут. Он ненавидит мать и терпит сына, срывая на тебе холодный гнев. Мир опустел, несчастье входит в дом. Она вернется, шепчешь ты, не веря, но там, где детства нет, но там, за дверью, ее нога ступила на перрон. Стучат колеса, мама, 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 мать, что сын ей в свете дня, в тени вокзала, твою любовь по шпалам разбросала, безумная, изнеженная, блядь. Мне трудно было, наверное, произнести концовку этой фразы, но так ярко и так было сказано, что